Дума 5. Зоряні сини. Невидима долина. Троє людей в чорному з закритими обличчями вивели Зарислава з похмурого городища, дали знак його товаришам, провели всіх до берега ріки, де кипів водокрут, і залишили їх там. Замить вони зникли, ніби їх і не було. Вітрограй і Дуб завважили, що Зарислав якийсь розгублений, тривожний, не такий, як завше. Обличчя поблідло, в очах гніздилася туга. «Що з тобою?» – запитав Вітрограй. «Туман в голові», – прошепотів Яровит, наморщивши чоло. «Підземелля, кумир богині, у неї черепи людські». «Черепи?» – здивувався Дуб. «А то ж, багато черепів, а в лобі червоне око. Воно світиться вогнем». А потім юнак потер чоло рукою, ніби намагався визволити щось призабуте з полону безпам'яті, розгублено глянув на друзів. «Дивно, такого зі мною не бувало. Забув. Хтось зі мною гомонів, звелено йти далі, ждати отут. За нами хтось прийде, а ще десь маємо взяти живу воду». «Ну, слава Ярдиву!» – зітхнув Вітрограй. «А я вже гадав, що якісь злі люди захопили тебе». «А мені не до вподоби все це», – похмуро озвався Дуб, очі його похолодішали, ніби дві крижинки. «Не до серця вся пригода. І той чоловік, що повів тебе до Городища, і ті, що вивели його назад. І просто так душа тривожна». «Пусте!» – махнув рукою Вітрограй. «То втома. Далеко від рідного краю все чуже. Мені інколи плакати хочеться від суму, а терплю, бо цікаво. Може, ніколи в житті не побачиш такого». «Як знаєш», – вперто мовив Дуб. «Щось негоже в тому городищі». «Чекати треба», – сказав Зарислав. «Вже недовго». Вони сиділи довкола вогнища до вечора. Слухали невтомний гуркіт водоспаду, зачаровано дивилися в темно-зелену лійку водокруту, де в безвиході крутилися уламки дерев, віття, якісь барвисті квіти, зламане весло і крило великого птаха. Те крило чомусь вельми вразило Зарислава, він не міг одвести погляду від нього. Щось те крило нагадувало, тривожило своєю приреченістю. Коли сонце сховалося за кришталеві верхів'я і довколишні скелі набули похмурого сутінкового кольору, на тім боці заворушилися кущі, з'явилася постать високої людини в хутряному вбранні, мовчки витягла з чагарів великий, але, певно, легкий човен, спустила на воду. Впевнено загрібаючи широким веслом, подолала водокрут. «За нами?» – чи то запитав, чи то ствердив Вітрограй. Незнайомець глянув на побратимів дружньо і спокійно, очі в нього були вузькі, як у хлопчика-провідника, обличчя жовтого кольору з широкими вилицями. Він дав знак, мандрівники сіли у човен. Незабаром вони були на протилежному боці. Зарислав допоміг чоловікові заховати човен у кущах, а потім за його мовчазним жестом рушили в путь. Ішли всю ніч під зорями. Провідник інколи запалював дивний вогонь, що дрімав у маленькій блискучій ладунці. Спалахнувши, пломінь не мерехтів, не колихався від вітру. На світанку їх огорнув сірий морок. З усіх боків обступили вологі хмари. Стало глухо і непривітно. Провідник звелів чекати, а сам зник. Побратими взялися за руки, бо навіть на відстані кроку обриси людини губилися в імлі. Згодом довкола заясніло, хмари розійшлися, вгорі засміялося ніжно-блакитне дивоколо. Скільки оком кинь, в незміряність котилися скелясті хвилі гір, грали під вранішнім сонцем райдужними барвами, а перед мандрівниками лежала глибока долина, порожня і безвидна. «Куди ми прийшли?» – занепокоївся Вітрограй.
ні душі, а йти далі нікуди. Зненацька перед ними на схилі долини замерехтіли іскри, ніби під подихом нечутного вітру хвилювалася незрима запона. За якусь мить вона розійшлася, і слов'яни побачили двох людей – чоловіка і жінку. Зарислав охнув від несподіванки і щасливо засміявся. Люди були вбрані у білесенькі, як сніг, сорочки, вишиті знайомими яровицькими узорами, такими самісінькими, як у рідному краю. Чоловік був темно-русий, з невеликою борідкою та вусами, великі темно-сині очі промінилися добром і щирістю. Жінка мала вінок на золотистих косах, погляд її відбивав лазурність дивокола, повні трояндові уста сміхалися мудро і схвально. «Вітаємо вас, мужні діти», – сказав чоловік, і побратимам здалося, що той голос пролунав у їхній свідомості. «Мужність і незламність привели вас сюди», – додала жінка. «І тайна відкрилася вашому серцю». «Хто ви?» – схвильовано запитав Зарислав. «Рід і Лада», – просто сказав чоловік. «Ваші пращури». «Правду казав Боян», – щасливо відгукнувся Яровит. «А я все гадав, що то казка». «Казка», – весело згодилася жінка. «Саме казка не вмирає ніколи, бо вона зберігає в собі зернята правди». «Де ж ваш притулок, пращури? Оця пустельна долина?» «Пустельна для чужого ока». Лада махнула рукою, незримо запона колихнулася, попливла, а за нею в долині виросли обриси гарних будівель. Під сонцем заблищали розмаїті бані покрівель, і все те чарівне поселення потопало в повні буйнолистого саду. Дихнув легіт, запах незнайомих квітів проник у груди, прояснив свідомість. Побратими дивилися на те диво, мовчали, не в силі одвести погляду від небувалого, що так несподівано відкрилося у суворих горах. «Що повело вас у тяжкі мандри?» – порушив тишу Рід. «Жива вода», – сказав Яровит. «Нам треба її мати і привести до рідного краю. Наші мудрі наставники сказали, що жива вода є лише тут, у зоряних синів». «Жива вода», – сумовито, хоча й лагідно повторила Лада, наблизившись до Зарислава. Вона провела долонею по його русявих кучерях, і хлопець відчув у серці солодку знемогу. «Для кожного є своя жива вода, любі діти». «Не збагну», – прошепотів хлопець. «Ми покажемо вам те, що належить знати», – сказав Рід. «Ходімо з нами. Ви розповісте нам все, що сталося з вами. А вже потім буде мова про живу воду». Рід і Лада рушили, і зачудовані побратими стали спускатися вслід за ними до казкової долини. Між зорями мандрівників поселили у затишному притулку, з вікон якого видно було сад, квітучі кущі троянд, зубці крижаних гір. Півпомешкання встилали пухкі килими. На них можна було сидіти і спочивати. 2 доби хлопці безпробудно спали. Тяжка дорога далася в знаки. На 3-й день до житла завітали Рід з Ладою. Довго тривала щира бесіда. Зарислав оповідав пращурам про життя в далекому Витичі, про царя Горевія й мудрого Бояна, про свою наречену Миросю, яка жде його з мандрів, про вільних лицарів за порогами Славути. «Ми дамо вам живу воду, любі діти», – сказав Рід, коли Зарислав скінчив свою розповідь. «Ви повезете її до рідного краю. І я знаю, вона стане вам у пригоді. Та перед тим маю до вас слово. Хай воно посіє у ваших серцях розуміння прийдешнього. Цар Горевій та й безліч інших володарів земних прагнуть невмирущості. Хтось стверджує її розбоєм, щоб жахнути своїм ім'ям грядущих людей, хтось кривавими походами для загарбання чужих скарбів, інших громаддям будівель,
що непотрібними примарами височать над пустелями давно загиблих царств, а дехто ще й хоче увічнити мізерне тіло. Даремні спроби. Час невблаганний. Будівлі володарів, походи, діла — все розвіюється в хвилях вічності, як хмаринка у дивоколі. Ходімо, я покажу вам велич зоряного царства. Вони вийшли з притулку, зупинилися перед великою блакитною кулею, в якій відкрився широкий отвір. Побратими призирнулися спантеличено, а Зарислав запитав: «Що це?» «Летючий корабель», — ласкаво всміхнулася Лада. «Входьте, діти, не страхайтесь». «А він справді підніметься», — недовірливо промовив Дуб, оглядаючи кулі з усіх боків. «Побачте самі. А не впаде?» «Ми літаємо в цьому кораблі до зірок», — сказав Рід. «Це надійніше від земних шляхів». Побратими схвильовано ввійшли до корабля. Їх завели в просторе приміщення, посадили на м'які сидіння. Довкола було чисто, прохолодно. На стінах миготіли барвисті веселкові вогні, інколи у чорних віконцях проскакували фіолетові блискавиці. Рід і Лада сіли перед широким прозорим вікном. У ту ж мить сад, що виднівся на дворі, колихнувся, провалився вниз, майнули на сонці крижані верхів'я, забеліли пухнасті хмари, а потім довкола розпростерла незміряні крила темно-синя глибінь неба. Хлопці розгубилися, до грудей підкочувалися клубки нудоти, у свідомості хлюпали хвилі тривоги, незбагненності, незвичності. Рід і Лада сиділи усміхнені, привітні, і побратими потроху заспокоїлися. Темрява за прозорими шибами згустилася, в суцільній чорноті заясніли зірки, внизу пливла велична, блакитно-зелена куля. «Що то таке?» — захоплено скрикнув Вітрограй. «Земля», — відповіла Лада. «Та, де ми живемо?» — не вірив хлопець. «Та сама. А чом кругла?» «Така є. Усі небесні землі круглі». «Як місяць?» — здогадався Вітрограй. «Так і», — усміхнувся Рід. «Або як сонце». «Тоді й там, на інших землях, живуть люди», — зацікавився Зарислав, припадаючи до вікна. «На одних живуть, на інших нема. Гляньте на зоряні вогники. То все далекі сонця, такі, як наш Ярдив, або й більше. Всюди життя, скільки не кинь поглядом, всюди полум'яні світи. Колись ми жили у тій невимірності, а потім сталася руїна». «Мені співець Боян оповідав», — озвався Яровит. «Я гадав, що то вигадка, казка». «Сумна правда», — заперечив Рід. «Проте людям належить знову повернутися в зоряний край. Казка про зоряних синів, яку ви понесете своїм дітям, допоможе їм прагнути до прийдешньої славної стежки. Настане пора, ваші онуки полинуть у небо, земні ланцюги впадуть». Корабель безшумно плив між іскристими світами, а слова рода пісенно карбувалися в глибині серця. «Тепер ви збагнули, любі сини, марність невмирущості для тих племен, що нині йдуть по землі, що змагаються заради дрібних потреб, для яких світ обмежується городищем або власним притулком, а невмирущість для володарів, що жадають влади над всією землею. То велике зло, не лише для людей, котрими вони володіють, а й для них самих». «Чому?» — не збагнув Зарислав. «Рано чи пізно настане утома. Обмежене тіло вже не вмістить нескінченного потоку подій. Людині захочеться вмерти, бо повз неї тінями проходитимуть люди, її діти, онуки та правнуки, а вона лишатиметься в самотині, не маючи змоги перервати пуповину остогідлого буття. Безсмертя для такого володаря стане прокляттям. І так буде завжди,
Сумно запитав Зарислав. Ні, дзвінко мовила Лада. Прийдешність відкриє людям небувалі світи. Ваші правнуки піднімуться в зоряну далечінь, відкриють браму до інших людей. Ось тоді знадобиться невмирущість, бо перед мандрівниками постане вічна дорога, прекрасна і казкова. Складіть нові билини для нащадків своїх, посійте в їхні серця зерна радісних мрій. Вони дадуть буйний квіт у краю свободи. Зарислав слухав, ніби в півсні. Купався в звуках заколисуючих слів, пив широко розкритими очима, вухами, всім чуттям, нові враження, знання, розуміння, і повнився тривожним передвістям нових таємничих шляхів. Пастка. Минуло 3 дні. Побратими прощалися з Родом і Ладою. Їм дали на дорогу припасів, тепле вбрання. Зариславові ж поклали в потаємну кишеню сорочки маленьку кулясту пляшечку, ніби вирізблену з чорного каменю. Вона порожня, мовила, обіймаючи Яровита Лада. Набереш в неї води і матимеш те, заради чого вийшли у далекий край. Звичайна вода стане живою водою. Так, нею можна оживити мертвого, загоїти рани і навіть стати невмирущим, якщо... Лада схилилася до вуха Зарислава, шепнула кілька слів. Відсторонившись, суворо глянула в очі. Тільки затям назавжди. Доки ти серед світу, доки поміж рідними людьми, доки прагнеш вести їх до кращої долі, остерігайся переступити межу невмирущості. Осягни безсмерті лише тоді, коли захочеш прийти до нас, коли зоряний край невблаганно покличе тебе, коли земля вже не втримає твого серця. Чуєте, діти? Літаючим кораблем побратимів перенесли з долини на високий гірський плай. Їх чекав мовчазний провідник в хутряному вбранні. Він нічого не запитав, не здивувався, побачивши велику літаючу кулю, лише затулився від неї широким рукавом, ніби захищаючи очі від сліпучого блиску. Ішли побратими крутими стежками, наче одривали щось від душі, оглядалися, сподіваючись ще побачити в небі зоряну колісницю, казковий корабель Рода і Лади. Та гори були мовчазні, простір порожній. Провідник приправив мандрівників через грізний водокрут, допоміг вийти з човна, сам одразу ж відштовхнувся веслом від берега і поплив назад. Незабаром на тім боці вже не видно було нікого. «Що ж тепер?» – запитав Вітрограй. «Хто поведе далі?» «Знаємо стежку», – впевнено мовив Дуб. «Вона виведе нас аж до поселень, де є люди, а звідти до моря». «Я ще маю бути в Городищі», – раптом озвався Зарислав. «В якому?» – здивувався Дуб. «Там, де був раніше». «Навіщо? Рід і Лада хіба щось веліли?» «Що сталося, брате?» «Мені ніхто не може веліти». Потемнів від раптової люті Зарислав. «Сам знаю, як діяти. Ніхто не сміє мене зупинити». Він бігцем рушив крутою стежиною, не оглядаючись на товаришів. Хлопці перезирнулися, вражені несподіваною зміною, що сталося з побратимом. «Треба було сказати про дивне городище в долині», – збентежено мовив Вітрограй. «Лихо, Дубе!» «Забули», – гірко озвався Дуб. «Зариславе, завжди! Завжди!» Яровит не відповідав. Постать його зникла поміж густими кущами, лише здалека чувся шурхіт каміння, що осипалося з-під його ніг. «Біжи за ним», – твердо сказав Вітрограй. «Спробуй зупинити. А як ні, жди біля городища, заховайся. А ти? Дожену провідника треба повідомити пращурам, без них ми нічого не вдіємо. А водокрут? Як ти його подолаєш? Не турбуйся тим. Поспішай за братом».
і вітрограй почав розмотувати довгий мотузок, обкручений довкола пояса. А Зарислав ішов у якомусь барвистому тумані. Ступав ногами ніби не своїми, не бачив довкола ні гір, ні безодень, лише дослухався грізного голосу, що невблаганно гримів у свідомості. «Ти повернешся! Ти повернешся! Ти повернешся!» Рушиться вниз каміння. Байдуже. Потоки шаленіють обабіч стежини, погрожують. Нехай. Сила всевладна, нещадна, кличе, тягне, надає спинитись і на мить. Знайома непривітна долина, а в ній похмуре городище. Зарислав поспішає до воріт, гримлять мостові ланцюги від важкої ходи Яровита, брама роззявляє чорну пащу. Ніхто не зустрічає юнака, проте він знає, куди йти. Незримий наказ веде у підземелля, змушує опускатися звивистими сходами. Богиня Калі зустрічає Зарислава зловтішним усміхом. На її чолі багряниться кривава квітка, заливає жахним сяйвом підземний храм. З мороку до юнака наближається знайома висока постать, полум'яні очі розпанахують душу. «Я прийшов», – прошепотів Зарислав, заплющуючи повіки, бо нестерпно було дивитися у нелюдські зіниці. «Де був?» – прошелестіло тихе запитання, а Яровитові здавалося, що від того слова затремтіли стіни храму. «У долині», – насилу витиснув з себе юнак. «У горах. Кого бачив? Рода і ладу зоряних братів». Ніжна усмішка осяяла змучене обличчя Яровита. «Вони прекрасні». «Їх нема», – владно заперечив голос. «То мара твого розуму». «Вони дали мені живу воду», – слабо заперечив юнак. «Чому ти лютий? Хто ти, що змусив мене прийти сюди?» «Тут я запитую мізерне створіння», – гордовито відповів голос. «Живу воду залиш мені, а сам помандруєш до рідного краю і запам'ятай, що я тобі звелю. Навіки, назавжди». «Навіки?» – покірно згодився Зарислав, заплющуючи очі. Його хитали хвилі втоми, хотілося заснути. «Навіки, навіки». «Нічого не було», – наказував невідомий. «Не було чарівної долини, не було зоряних братів, не було летючих кораблів. Не було», – шепотів Яровит. «Зорі то небесні вогні, де живуть могутні боги. Чуєш?» «Чую. То вогні далеких богів. Ви, люди, ніколи не посмієте сягнути в небо. Там житла богів, перед якими люди безсилі». «Безсилі», – зітхнув Зарислав. «Так ти повідаєш дітям своїм, і вони до віку кланятимуться богам і служитимуть їм. Ви лише раби для богів, що дали вам життя і розум. Пам'ятай, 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 а тепер дай живу воду і забудь про неї». «Ось вона», – схлипуючи від болю в голові, сказав Яровит, добуваючи з потаємної схованки чорну кульку. Невідомий хутко схопив її, відкрив і злісно глянув на юнака. «Ти глумишся наді мною? Чи зоряні брати посміхалися з тебе? Тут порожньо. Шукачі казки». «Ха-ха!» – зловтішно зареготав невідомий. «Шукачі невмирущості. Бачу, володарі безсмертя теж уміють потішатися над легковірними смертними. О, мізерний двоногий хробак! Ти вже не побачив світла сонця за те, що підло обдурив мої сподівання». Він вдарив кулькою об кам'яну стіну, посипалися уламки, багряні сутінки пронизала блискавиця. Зарислав похитнувся і знепритомнів. Звільнення. Вітрограй краще за всіх юнаків у вільній твердині кидав аркана. Тепер його вміння знадобилося. Юнак зробив петлю на мотузці, згорнув її кільцем і, намітивши на тім боці гострозубий камінь, кинув.
Відстань була далека, двічі спроби завершилися неудачею. На третій раз пощастило. Вітрограй затягнув петлю, посмикав. Камінь тримав добре, надійно. Юнак прив'язав свій кінець мотузки до дерева, натягнув, перебираючи руками і ногами, рушив по тій хисткій переправі до того берега. Посередині річки мотузка обвисла, водокруг лизнув хлопця мокрим язиком, вбрання намокло. Зелені бризки хлюпали в обличчя, пальці затерпли від напруги. «Перепливу», — твердив сам собі Вітрограй. «Не пущу, не пущу». Минувши погрозливу лійку водокруту, юнак відчув полегшення. Передихнувши, швидко добрався до скелястого виступу. Вилізши на сухе, скинув ноговиці, витрусив їх, знову взувся. Підхопившись, кинувся бігти по стежині, навіть не одв'язавши мотузки від каменя. В грудях кололо, не вистачало повітря. Кілька разів юнак падав на скелі, збиваючи коліна до крові. А стежина спереду була пустельна. Лише ріденькі чагарі по розпечених прямовисних крутоярах та бліді хмаринки у байдужому дивоколі. Вітрограй тримався руками за груди, хапав спраглими вустами сухе повітря, але боявся зупинитися для спочинку. Не міг, не мав на те права. І ось, біля прозорого джерельця, що ринуло з кручі, юнак побачив знайому постать в хутряному вбранні. Провідник, схилившись, пив воду. Помітив Вітрограя. На широкому обличчі промайнув подив. Хлопець упав на камінь, знесилено пробурмотів. «Нещастя! Повідомити рода і ладу!» Провідник мовчки дістав з-за пазухи невелике з долоню блискуче люстерко, щось поворожив біля нього, у прозорій глибині спалахнув зеленкуватий вогонь, почувся голос. Провідник підніс люстерко до обличчя юнака. Звідти глянули суворі очі лади. «Що сталося?» – спитала вона. «О, люба мати!» – ворухнув пошерхлими вустами Вітрограй, долаючи знемогу і подив. Зорислав кудись зник. За ним пішов дуб. Ярвит ніби сам не свій, гнівний, страшний. Коли ми прямували до вас, хтось приходив до водокруту, водив Зорислава у городище серед гір. Він не міг згадати, що з ним там було. Ми забули про це оповісти вам». «Тихо», – звеліла Лада. «Більше не говори. Чекай нас». Незабаром над скелями опустилася блакитна куля. «Іди сюди», – почувся голос Рода. Вітрограй війшов до летючого корабля, махнув на прощання рукою провідникові. Той спокійно стояв біля джерела, ховаючи всевидюще люстерко за пазуху. Юнака посадили біля вікна, внизу поволі пливли громаддя гір, блакитна звивина річки. Рід і Лада тривожно перемовлялися незнайомими наріччями. Вітрограй угледів сіру долину, огороджений стіною храм, закричав: «Ось тут, тут! Я згадав!» Лада кивнула. Гори стрімко насунулися, виросли, охопили суцільним кільцем корабель. Вітрограй уздрів, як з-під густих чагарів до них біжить по узбіччю дуб, вимахуючи руками. «Ти теж вийдеш», — сказав Рід юнакові. «Удвох підете до цього храму. Зарислав там. Там вороги хитрі й безжалісні. Та не жахайся. Всі вони заснули, ми зробили так, що вас ніхто не побачить, не торкнеться. Проте так буде недовго. Ви повинні встигнути, поспішайте. Побратим ваш непритомний, але живий. Ось, візьми люстерко. Дивися в нього, слухай мій голос, я вестиму тебе. Візьмете товариша і повертайтесь назад. Не затримуйтеся жодної хвилі, чуєш? Жодної хвилі». Зарислав розплющив очі. Йому усміхнулося лагідне обличчя Лади. «Сон», – прошепотів Яровит. «Не сон», – заперечила вона. «То раніше був сон». Він провів поглядом довкола, поруч сиділи дуб і Вітрограй, біля Лади з'явилася постать Рода. За прозорими вікнами корабля пливли пишні хмари.
Ми знову летимо в казкову долину? До Славути, синку, сказала вона, загадково всміхнувшись. Додому, радісно скрикнув юнак, простягнувши руки до Лади. Вона обняла його, писливо провела пальцями по щоці. Мій хоробрий юначе, дякуй долі, що маєш вірних побратимів. Тебе вирятували з могили. Страшні очі. Ворожий голос, прошепотів Зарислав. Він хотів мати живу воду. Він розбив пляшечку. Ми дамо тобі іншу, мовив Рід. Хто ж то такий? Той, хто перепиняє шлях до нас, відповіла Лада. То давній нещадний ворог, ще з того краю, де ми колись жили. Чого йому треба? Здивувався Яровит. Такому сильному. Влади, суворо прокарбував Рід. Над світом, над зорями, над людьми. Він ненавидить свободу, бо не віднайшов її в своєму серці. Чому не знищити його? Навіщо лишаєте жити? Ми нікого не нищимо, дитино, докірливо озвалася Лада. Та й що можна знищити? Щезне один ворог, на його місце народяться інші, ще жорстокіші. Та чорне сім'я пускає пагіння в серці людини. Чуєш? Чую, матінко. Він наказав мені забути про зоряних братів. Ти не забудеш. І не забудуть твої діти. І онуки ваші понесуть вість про нас, про свободу. І те слово полине до тих часів, коли у людей виростуть соняшні крила, коли щезне мара всіх богів. Радійте, діти. Ми над Слов'янським краєм, ви заслужили на те, щоб земні шляхи стали коротшими. Зарислав, обнявши побратимів, дивився вниз, туди, де між хмарами пливли в сонячні мареві поля, ліси і блакитні озера. Не повірять, ні за що не повірять, бурмотів Зарислав, стримуючи сльози зворушення і щастя. Діти повірять, прошепотіла Лада за спиною юнака. Кохана повірить. Чуєш? Коли настане пора найважливішого рішення, скажи дітям, їм належить останнє слово. Славута, глухо мовив дуб. Ми ще побачимо, лицарів, вільну твердиню. Невже це правда? Рід і Лада дивилися на зворушених юнаків, перезиралися, а у прекрасних неземних очах колихалася ніжність і любов, і якийсь незбагненний смуток. Хмари розступилися, відкривши широкі луки, простір виповненого до краю Славути. Весняні води іскрилися під сонцем, ткали впродовж ріки вогнистий килим, ніби готували урочисту зустріч синам, що поверталися з далеких мандрів. Пробудження. Побратими пробиралися темним гаєм, сторожко оглядаючись. Дика стежина вела їх крутояром все нижче й нижче до Ведмежої долини. Вітрограй поглянув угору на синє небо, що взирало між верховіттям дубів, і засміявся. Не віриться. Тільки що були в казці, наче сон. Тоді ми втрьох спали, пожартував Зарислав. Ведмежа долина зустріла їх тишею, мороком. Землянка й кошара заросли бур'янами, а очеретяна стріха провалилася, у дірках цвірінькали горобці. Передчуваючи недобре, Яровит неголосно гукнув. Батьку, птахи замовкли, сипонули врозтіч. Ніхто не відгукнувся. Татку, кореню, закричав схвильовано Зарислав. Долиною покотилася луна. Дуб підступив до побратима, заспокійливо поклав долоні на плече. Не кричи. Хіба не бачиш, тут давно не живуть. Невже помер? Болісно простогнав юнак. Може, переселився, озвався Вітрограй. Треба дізнатися в городищі. Ні, в городище ми одразу не підемо. Маю знайти батька. Хто зна, що сталося за ці 2 літа? Зарислав, зігнувшись, ступив у землянку.
По трухлих стінах повзло бліде пагіння, на долівці стрибали рябі ропухи. Але в житлі не було нічого з домашнього начиння. В душі Яровита зародилася неясна підозра. Він виглянув на двір, гукнув друзям: «Пошукаємо на тому боці Словути. Там у мого батенька були кошари і потайні курені. Може, він сховався від царських посіпак». Побратими спустилися до Словути, довго ходили понад берегом, продираючись крізь затоплені чагарі. Нарешті знайшли старезного довбаного човна і весло в ньому. Ріка весело підхопила їх і понесла на той бік. Весняні води покрили луки, всюди вирувала потужна течія, аж до синьої стіни лісу. Човна зносило, Яровит старанно вигрібав проти потоку. Пливли довго, аж доки сонце не почало схилятися до полудня. Зарислав завів човна між товсті стовбури вільх, сторожко оглядаючись, розглядав якісь знаки на деревах. Пристали до піщаної кручі, на ній кучерявилися пишні сосни. «Вже недалеко», — скупо сказав Зарислав. Вони витягли човна на берег і пішли низиною між високим бадиллям папороті, аж доки не вигулькнули на широко заквітчену галявину, де палахкотіло високе багаття. Їх помітили, закричали, кілька воїв із списами напоготові кинулися навстріч. Та хутчіше від них метнулася до побратимів прудка, як олениця, дівчина. Вона обняла Зарислава за шию, задихнувшись від радості, не могла промовити й слова, лише дивилася то на коханого, то на його побратимів, не вірячи власним очам. Дружинники кричали щось вітальне, а від багаття йшов корінь, повагом витираючи скупі сльози, і лише старий Боян не рухався з місця, сидячи на камені біля багаття, перебирав струни гусел, ніби прислухався до нечутної мелодії радості, і втішно шепотів: Я знав, що він такий. Він не міг не повернутися». Нестримне юрмище людей ломилося в браму царської вежі. Дружинники вмовляли, погрожували, де там могутня течія підступала до ганку, над майданом котилося «Слава Зариславу! Зарислав вернувся! Слава!» На ганку з'явився Печерун у супроводі кількох чужинецьких воїв та воєвод Тирла і Борена, а з-за спини злякано визирав Мечик. Радник угледів Зарислава, побагровів від несподіванки, вороже оглянув юрбу, відзначивши, що поміж людьми було багато дружинників, над ними похитувалися у повітрі вістря списів. «Хто відчинив браму?» — грізно крикнув Перчерун. «Я повернувся», — озвався Зарислав, підступаючи до ганку, а за ним стали побратими, озброєні мечами. «Я виконав волю царя Горевія і маю взяти за дружину царівну Миросю. 2 літа, доки ти блукав світами», — зловтішно мовив Печерун. «Багато дечого змінили, пастуше. Горевій став невмирущим, я володарем. Миросі віддала свою кров батькові, аби той міг стати сином Світовида. Ось глянь». Він зірвав чорну запону, якою було завішено ганок. На людей глянули суворі очі давнього володаря. До виду його витидці уже звикли, але на Зарислава непорушна постать справила тяжке враження. Він гірко похитав головою. «Ех, царю, царю, хотів невмирущості, а маєш смерть». «Він не мертвий», — гнівно заперечив Печерун. «Я слухаю його волю і передаю людям». «Ти вбивця», — суворо одвітив Зарислав. «Ти вбив його і Миросю. Ти віддав катові Зорулю. Люди, він бреше, шаленів радник, то воля царева. А опісля, вів далі юнак, ти набрав чужинецьку дружину, наклав нечувану данину на витиців та сусідні племена. Ти ворог Яровитів.
Візьміть його, бризкаючи слиною, заверещав Печорун сторожем. Але ті, опасливо поглядаючи на вируючу юрбу, не рушили з місця. Маю віддати цареві належне, сказав Зарислав, добуваючи з-за пазухи чорну пляшечку. Дубе, допоможи. Не смій, погрожував Печорун. Світовид покарає тебе. Дуб лезом меча розціпив цареві зуби. Зарислав улив кілька крапель прозорої рідини в рот. Витиці, тамуючи подих, тиснулися до ганку, заглядали через голови. Над майданом зависла дивна тиша. Цареве обличчя поржевіло, студомно піднялися груди, затріпотіли вії. «Ожив!» — несамовито зарепетували діти, а за ними дорослі, старі. «Ожив Горевій! Слава Зариславу! Слава!» Печорун закам'янів од несподіванки. Горевій розплющив очі, безтямно дивлячись на юрбу, на Зарислава. «Де я? Що зі мною?» — почулися тихі слова. «Я повернувся», — лагідно одвітив юнак. «Я привіз тобі з далекого краю живу воду. І ось ти знову живеш». «Живу воду?» Горевій з жахом глянув на юнака, побачив Печоруна. «Завжди. Жива вода? Відьма? Було це чи ні?» «Було, царю. 2 літа ти спав непробудним сном і не прокинувся б, якби не вернувся я. У зоряних синів рода і лади я добув живої води, щоб повернути тобі життя, яке ти не вмів цінувати. Царю, царю, нащо тобі невмирущість, коли ти не можеш дати ради звичайному життю? Невмирущий не може збагнути смертного. Чужа рана лише тоді болить, коли я сам знаю, що це таке. Чужа біда лише тоді серце стисне, коли сам тую біду звідаєш. Щось вартісне тільки тоді, коли його можна втратити. Правда твоя, гірко озвався Горевій, схиляючи голову. Але що мені з тієї мудрості нині? Гріх кривавий на мені. Я волів кохану доньку згубити. Нащо ти повернув мені життя? Пече мені, пече. То відьма, з жахом бурмотів Печорун, ховаючись за престолом. То не я. Зарислав махнув рукою. З стовпи, що вийшло кілька постатей, загорнутих у чорне. Впали з запони, і люди побачили бліде, але усміхнене личко Миросі. Її тримала за руку Зоруля. Цар глипнув на них і затулив лице долонями. «Хто це? Упирі прийшли пити мою кров? Пийте, пийте, я заслужив. Я вчинив страшний гріх. Отямтеся, батьку», — крізь сльози мовила Мирося. «То я, ваша донька». «Я вбив тебе», — ридав цар, страхаючись розплющити очі. «Твоя кров дала мені невмирущість. О, проклятий, проклятий! Доню, твоя тінь прийшла мучити мене». «Прокиньтеся», — благально прошепотіла донька, — «ви знову живий, а я не була мертвою. Торкніться, то моє тіло, живе й тепле». «А це був сон?» — розгублено запитав Горевій. «Та ніч, відьма, кров, вважай, як хочеш», — почувся голос Бояна. Старий співець вийшов за спин дружинників, підступив до ганку. «Та надто криваві сни сняться володарям інколи. Краще прокинься і вже ніколи не спи. Дякуй долі, що довідався я про твій задум та про мару з Вовчої долини, якою тебе оплутав радник». «То не я, бубонів радник, ховаючись за воєвод, котрі сторонилися його. То сам цар хотів». «Цить!» — гримнув Боян. «Не до тебе річ. Царю, в ту ніч не пролилася кров дитини твоєї. Чи тобі принесли кров свині?» «Мирося жива?» — заголосував Печорун. «Мене ввели в оману». «Жива?» — тужливо запитав цар. «А в моїм сумлінні вона мертва.
Я звелів її убити. Правда твоя, ствердив Баян, злочин діється в душі нашій. Подумавши, ти вже чиниш гріх. Вої, крикнув Горвій, візьміть Печеруна. Зупинися, Горвію, підняв руку Баян. До 100 смерті. Він заслужив, може, та ти не заслужив бути царем. Кажу це тобі як Боян, а пісня не бреше ніколи. Правда твоя, важко сказав Горвій, я вже не цар. Хто заради царства пошле на смерть рідну дитину, той не має права на владу. Миросю, що, татку? Лагідно озвалася дівчина. Зориславе, я тут. Віднині я не цар, сумно мовив Горвій. Тобі вінець передаю. Він важко підвівся з престолу, надів вінець на кучері юнака, з'єднав його руку з рукою доньки. Візьми Миросю, вона твоя дружина. Хай предки благословлять вас на нове життя. А я піду в печеру до самітників гірських. Може, там свій гріх спокутую. Він знесилено впав на престол і гірко заплакав. Корінь стояв осторонь і докірливо похитував головою. Ще йому царського вінця бракувало. «Слава цареві Зориславу!» — кричали витидці. «Слава цариці Миросі!» «Люди!» — гукнув Зорислав, обнімаючи кохану. «Чи справді нарекли мене своїм царем?» «Слава цареві Зориславу!» — котилося над городищем. «Тоді слухайте моє перше і останнє повеління», — урочисто сказав юнак. «Віднині царству не бути». Він збожеволів од радощів, пробурмотів Печерун, недобре поглядаючи на юрмище. «Чого ти хотів от пастуха?» — озвався Мечик. «Нема царя», — засміявся Зорислав до побратимів. «Нема смердів і рабів. Ви вільні люди!» Вражені витидці замовкли, ще не спроможні втямити того, що почули. Горвій здивовано врухнувся на престолі. «Що дієш, Зориславе? Те, що велить серце. Хай люди стануть вільні, як птахи. Нехай сіють зерно і збирають урожай. Хай співають пісні і милуються піснями інших людей. Хай зустрічають сонце не стогоном, а щасливим співом. Миросю, царице, що мовиш ти?» «Батьку», — ясно всміхнулася Мирося, — «то перше царське слово, яке я почула в житті. Люди, чому замовкли?» «Не дивуйся, доню», — задумливо шепнув Боян. «Хіба легко підлеглому скинути з серця рабський ланцюг? Хай затямлять те, що сказав Зорислав». «Але ж царство», — мов у сні проказав Горвій, — «прийдуть вороги, звоюють землю нашу». «Громада незборима», — гордо мовив Зорислав. «Хай спробують вороги напасти, одразу бойовий клич збере до дружини найкращих лицарів. Вільні вої ніколи не схилять голови перед напасниками. Люди, кажу ще раз, ви вільні!» Зорислав зняв вінець з голови, кинув його далеко від себе. Блиснувши золотом, вінець упав між бур'яни. Побачивши те, витидці засміялися, розбили мовчання, захоплено вигукуючи «Воля! Воля! Слава Зориславу! Слава вільним воям!» Підбігла Зоруля, обняла Миросю, зашепотіла. «Чи гарно тобі, подруженько, нині?» «Гарно і страшно», — сказала Мирося, наче перед грозою. «Дівчата-подруги», — лагідно мовив Зорислав, — «нема у мене вінця царського. Повінчайте мене з Миросою вінком весняним. На вічне кохання». Витицькі дівчата з щебетанням оточили молодих, заквітчали їх польовим зелом, повели хоровод. Величальну пісню підхопили юрма. Горевій слухав, болісно похитував головою. «О, Перуне, ласка це твоя чи гнів? Не збагну». «Що буде з нами?» — шепотів знічений Печерун.
Неси мене, коханий, щасливо співала Мирося, неси у твоє нове царство. Нема йому кінця, підхопив Зорислав, обнімаючи наречену. Палаци у нас зоряні, смолоскипи соняшні, вісники хмари лебедині, а боярами будуть сини далеких зірок. Царюватимемо до віку. Добре, побратиме, добре дієш, схвально промовляли дуб з вітрограєм. Дух вільної Хортиці промовляє твоїми вустами. Словутинські лицарі радіють нині з нами. О, яр диве! Втішно озвався Боян, прислухаючись до голосистої Веснянки. Дякую за ласку велику. Прозріли люди, і я з ними прозрів. Тепер не страшно помирати, бо, відаю, не вмре в народі моя пісня. Там, де воля, там і слово Боянове. Бережіть його, люди. Він ударив по струнах, долучаючи свій голос до урочистих слів, які разом з ярим сонцем, з шелестом весняних дерев, з гомоном пробудженої землі панували над слов'янським краєм. Візьмемось за руки, подамось на луки, на вогні святому спалимо розлуку. Пісню заспіваймо, волю прославляймо, у яснім коханні, лиха горенька не знаймо.